Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця вечір. І перед тим як відпустити вас на вихідні, які ви зможете провести без новин з питання оподаткування, я пропоную а, поговорити про новацію трудового законодавства, про трудовий договір з нефіксованим робочим часом. І мені б хотілося висловити свою думку з приводу, чи буде цей договір поширеним, популярним і чи справді. Такий варіант працевлаштування вирішує проблему роботодавців, ну і працівників, зрештою. Тобто, чи більше дійсно прав і обов'язків сторони можуть зафіксувати в такому договорі. Отже, давайте порівняємо також цей формат працевлаштування з звичайним цивільно правовим договором, який найчастіше використовується щоб розв'язати сторонам руки. Ось. Отже, трудовий договір з нефіксованим робочим часом, він є письмовим, і його потрібно укладати, описуючи права, обов'язки сторін, кількість годин чи формат зайнятості, порядок виклику працівника у ті дні, коли він повинен працювати. Потім повинні бути описані умови розірвання договору, інші гарантії. І так далі, тобто, це досить значний юридичний документ. Вам не вийде оформити працівника, просто який напише заяву, ви робите наказ, і він з наказом ознайомлюється. Вам потрібно фіксувати усі домовленості у письмовому договорі, яким складання як складанням якого повинен займатися фахівець трудового права. Тому що працівник буде вичитувати цей договір, роботодавець повинен також зафіксувати речі, які захищають його інтереси, і так далі. Тобто, перше, з чим ми стикаємося, це юридична робота. Звісно, можна залучити. На, на таку роботу а, юриста з трудового права за трудовим договором з нефіксованим робочим часом. Але цивільно-правовий договір а, може бути складений не так жорстко, він, звичайно, регулює від домовленості сторін. А, і, звичайно, він так само регулює оплату за якийсь результат роботи, наприклад, за кількість озроб, оброблених замовлень чи документів, за е, якийсь факт. Ну, виконання певних робіт чи послуг, я знаю, ремонтних послуг, перукарських послуг і так далі. Тобто є якийсь результат. Якщо ви наймаєте людину за трудовою угодою з нефіксованим робочим часом, результату може не бути. Єдине, що ви підраховуєте, це виключно години роботи. Серйозним недоліком, який роботодавці фактично, ну фактично роботодавцям не буде цікаво працювати. З такого типу трудовим договором, з нефіксованим робочим часом. Чому? Тому що є квота. Я не можу перевести всіх співробітників на таку форму. Хоча, наприклад, є види бізнесу, які, власне, так і працюють. Перукарні, салони краси, масажу і так далі. Вони формують графік, і під запис клієнти приходять у певні години, і так само майстер приходить. Бачить свій запис на день, і він просто приходить на години під запис. І це було б дуже зручно зафіксувати саме так, як воно відбувається. Адже Мета законодавства врегульовувати відносини, які фактично існують. Проте, трудовий договір з нефіксованим робочим часом, роботодавець може укласти з 10% працівників. Одна справа, якщо в мене 100 працівників, відповідно я можу 10% працівників перевести на такий нефіксований робочий час. Інша справа, коли підприємець усього має право мати не більше 10 найманих працівників, отже, він влаштує тільки одну особу. З нефіксованим робочим часом за цей трудовий довір з нефіксованим робочим часом. Якщо ви перукарня, і насправді ви б хотіли влаштувати дев'ять осіб, а не одну особу за таким сценарієм, то відповідно закон вас обмежує, і ви все рівно будете укладати цивільно-правові договори і писати, що ви оплачуєте від кількості, наприклад. Проведених ну, обслужених клієнтів так ви можете брати там кількість зачісок, кількість манікюрів. Я не знаю, ну ви будете фіксувати результати робіт і все рівно ви будете платити стільки, скільки. А, Людина заробила а не якусь ставку, якщо людина сидить в перукарні і просто дивиться в нікуди. Тому що клієнтів немає, це ніхто не може зараз собі дозволити. Ось, Тобто, через квоту все рівно люди повернуться до цивільно-правових угод, які, в принципі, дозволяють так само платити за ті обсяги, які підпрацьовані, а не за 40-годинний робочий тиждень. Незалежно від того, чи була у людини робота чи ні, а, і, зрештою, можу сказати, що з точки зору податків це так само немає ніякого змісту, оподаткування ніяк не змінюється. Якщо ви взяли людину в штат а, з трудовим договором, з нефіксованим робочим часом і нараховуєте за неповний робочий день чи тиждень і неповний норму праці, неповну ставку, то ДСВ ви все рівно донараховуєте до... Розміру мінімального платежу для застрахованої особи, чого немає у цивільно-правових договорах. Тобто цивільно-правовий договір у вас в такому випадку, з точки зору як роботодавця, ну як, як особа, яка замовляє якісь послуги, він вам для вас він більш гнучким є, я би так сказала, тому що. Ви можете виплатити один місяць людині велику суму, тому що вона багато працювала. Але інший місяць вона, наприклад, майже нічого не зробила для вашої компанії відповідно отримує менше. Ви не прив'язані жорстко до виплати авансу і зарплати, і такі решта. Тобто, цивільно правовий договір це формат роботи з контракторами. А, і останнє, закон називають законом а, про фрілансерів. А, Ну, я не бачу тут додаткових якихось преференцій для фрілансерів. Річ у тім, що фрілансери давним-давно працюють за контрактами, вони давно перейшли на той формат, який єдиний захищає обидві сторони: і замовника, і виконавця. Трудовий договір з нефіксованим робочим часом це ну, такий крок. У бік можливої гнучкості взаємовідносин роботодавця і е, працівника, але до якоїсь повної гнучкості ще дуже далеко, тому що ну, фактично я не бачу змісту е, вводити такі спеціальні конструкції, крім можливо окремих випадків, можливо, ви знаєте такі випадки, коли б це було прямо ідеально. Ну, можна бухгалтера наймати, наприклад, за договором з нефіксованим робочим часом, але його можна наймати і за цивільно-правовою угодою. Тобто, в чому преференція мабуть тільки в одному, в тому, що працівник є штатним і він рахується саме працівником, найманим працівником такої компанії, а не а, там стороннім підрядником, як у випадку з цивільно-правовими угодами. Я буду вдячна вам за коментарі. Я вам бажаю прекрасної п'ятниці, мирної, тихої. Підписуйтесь на наш канал, задавайте нам запитання. На все добре, до побачення.